Скажіть, будь ласка, що сталося? Заступник начальника УРНС ГУДСНС підполковник Коломієць. О 10.15 за даною адресою поступив виклик на ОКЦ ГУДСНС про те, що в олійно-екстракційному приміщенні стався потужний вибух і як наслідок пожежа. На місці працює наразі 8 підрозділів, 8 автомобілів, 34 чоловіки, працює 3 ланки ГДЗС, 4 ствола Б. Наразі дана пожежа ліквідована по 10.51, є 5 постраждалих та 1 загиблий. Скажіть, будь ласка, чи можуть віничати бути спокійними, адже не випаровуються, чи є якісь небезпечні речовини у повітрі, чи все спокійно? Віничани можуть бути спокійними, ніяких випаровувань, викидів наразі немає. Ви бачите, люди всі працюють, всі, що виходять без засобів захисту органів шкіри та дихання, тобто ніякої загрози мешканцям нашого міста і громадянам немає.